Вітаю усіх. Сьогодні вирішила трошки прогуляти зранку, і мій ранок почався з сирен. І тож мусила повернутися до квартири, бо знову сирени. Це Матір Божа, така фігура в нас, бачите. Ось тут в нас майданчик для дітей. Діти катаються на велосипедах. Хайно все зроблено. Квіточки, розочки, тобто троянди у нас висаджені. Ось, і це люди доглядають. Трошки прибиральниці доглядають, а трошки люди доглядають. От. Йду і такі маю роздуми. Ви знаєте, вчора росіянка, чи хто вона, не знаю, але прізвище таке, ніби якби з Росії людина, написала мені, що я пишу таку назву. Я написала «Пасха під час широкомасштабної війни Росії з Україною». І вона написала ніби, що я піарюся на назві. Ось. І я хочу сказати, що нам всім треба писати блогерам такі назви, тому що пройде час, а в Ютубі все зберігається, і щоб наші діти, наші внуки не забули про цю страшну війну. І бачите, як росіян дратує це, що ми пишемо, що тут є війна. Це, що я пишу, що тут є сирени кожного дня. У нас сирени 2 місяці, кожен день, по 3-4 рази. І вночі, і зранку, і вдень. Це ж, ви думаєте, що так легко то все пережити. Це ж все впливає на наше здоров'я, усі ці тривоги. Усі блогери, пишіть про війну, пишіть ваші відчуття. Як розпочалася в мене війна? Які мої відчуття? З 23 лютого на 24 я всю ніч не спала. Якісь були такі передчуття. І буквально я заснула, може, о 6 годині або в 5. І тут подзвонив до мене, так, десь о 6 годині, подзвонив чоловік моєї сестри і каже: «Галя, розпочалась війна, у нас вибухи, а живуть вони в Франківську». Тоді на Львівщину ракети не попали в перший день, а попали на багато інших місць, і в тому числі і Франківськ. І ось він чув ці вибухи і одразу подзвонив до мене. І ви знаєте, я вже була психологічно готова до цієї війни, бо нас попереджували, що може бути війна. Але і в мене паніки не було. Але був великий страх. Страх, що то буде за війна. Чи така війна, як коли на нас Німеччина напала, чи така війна, як росіяни воювали в Чечні, коли зрівняли Грозний з лиця землі. Саме перше я зробила, перший день війни. У мене документи були всі готові в папках, я взяла всі документи, також зібрала необхідний одяг і була готова, як то кажуть. Не так був страх за себе, як був страх за свою дитину. Тому що я вже прожила більше 40 років, а ось дитина ще молода. І ще би жити і жити. І знаючи, що таке війна, які всякі звірства на війні, було дуже тривожно. Ось подивіться, які в нас гарні біля квартир діляночки. Моя діляночка – це ще дуже, як то кажуть, не є така гарна, як отут зроблено. Подивіться, це люди після Майдану. У них змінилась свідомість, і вони біля своїх квартир зробили ось такі з бруківки доріжки, посадили кущики. Подивіться, як все це красиво. Всюди поробили доріжки.
Йдеш до магазину, і ось така гарна доріжка. Це ж приємно, коли в нас чисто і охайно. Сьогодні, дивіться, я в українських кольорах прапора. І червоне взуття. В мене асоціація з кров'ю, яка пролилася під час війни. Дивіться, як гарно оформлені участки біля квартири. Це не в селі, це дійсно. Я живу в містечку, і отак кожна хазяйка, яка живе на першому чи на другому поверсі, в кого змінила свідомість, ось так гарно зробили собі, подивіться, біля квартири. І переважно, я вам скажу, це зробили люди, які приїхали з села і купили ці квартири. Тому що ті, що живуть в квартирах давно, ще за Радянського Союзу, вони не хочуть нічого робити. Вони тут живуть і 30, і 40 років. Їм не треба ні ділянок, їм не треба навіть мусору підняти. Бачите, яка красота в нас. Біля кожного будинку до квартири, ось дивіться, це вже люди після того, як я добилася, дійсно, бруківку положили біля нашого будинку. Вони теж організувались і за свої кошти зробили отакі доріжки з бруківочки. Подивіться, як гарно біля наших будинків. Хто дивиться, до кожного під'їзду люди склалися і положили таку бруківку. Дуже гарно у нас. І дуже приємно, що все змінилося. Є ще така дорога, бачите, трошки ямки є, але я думаю, коли закінчиться війна, то все це буде зроблено. Нам потрібен ще трохи часу. Подивіться, як люди можуть так гарно роблять. У мене там більше проїзна ділянка, і в мене там буквально діляночка на метр, тож в мене немає, як то кажуть, такої змоги, щоб зробити так красиво. І крім того, я так багато часу не маю, тому що в мене є присадивна ділянка 18 соток. Хтось один зробить, то це є заразно. І тоді друга сусідка, третя сусідка подивиться і собі також робить таке. І навіть я вам скажу, що там, де є чистота, то ніхто мусор не кидає, а там, де брудно, то ще й людина собі може дозволити вкинути мусор. Ви знаєте, присіла собі, і от в мене такі думки. Та я так думаю, чому Росія на нас напала? І ось, подивіться, в них нема такої історії великої. Тому що Росія пізніше почала формуватися, ніж, там, скажімо, Київська Русь. І вони хочуть нашу історію вкрасти. Поставили пам'ятник Володимира Великого у себе в Росії, хоча яке він там відношення має до Росії, якщо він в Києві в 988 році проводив хрещення Русі. Потім, дивіться, вони так хизуються своєю космонавтикою. Але ж вони нічого не можуть зробити зараз в тому Роскосмосі. Зараз той Роскосмос нічого не може без наших українців зробити, тому що хто допомагав у космонавтиці? Це український Корольов Сергій, який народився в Житомирі. Це він був радянський вчений у галузі ракетобудування і космонавтики. Завдяки ньому вони полетіли в космос. Далі візьмемо, крадуть фільми наші «За двома зайцями». Це ж український фільм, дуже відомий. А вони вкрали і переробили, озвучили російською мовою. І ніби це був такий їхній відомий фільм. Далі візьмемо усі самі відомі в Росії співаки. Це більшість з України. Такі, наприклад, як Наташа Корольова. Це ж наша українка, Любов Успенська, вона з Києва, Анжеліка Варум, вона зі Львова, тут, де я проживаю. Йолка – це Ужгород, Лоліта – Мукачев, Сіров – це Миколаївський район,
Ось так вони не тільки, що наших всіх співаків притягнули до себе, то там, бо там більша змога, щоб вони заробили. А вони ще й крали наші пісні, такі, наприклад, «Ой, мороз, мороз», це в них дуже відома пісня. Це була наша українська пісня «Ой, мороз, мороз, не студи мене». Дальше, дуже відома їхня пісня «Ой, хто-то з горочки спустився». Теж вкрали, бо це була наша пісня «В саду осіннім, ай, стрибілі». Також дуже відома їхня така пісня «Вставай, страна огромная». Це любима пісня Сталіна була. Також вони вкрали в наших повстанців УНР. Це була така мелодія «Повстань, народи мій». Дуже популярна вже в останні часи, в 90-х роках, пісня «Дім сигарет з мітолом». Так вони ж теж вкрали. Це була дуже відома у Львові пісня «Плаття твоє і ситцю», яку співали на весіллях. Також вони хотіли присвоїти навіть наші українські страви, український борщ, але їм не вдалося. Маєте свої щі, то і їжте, наш вам український борщ. Прийшла я з прогулянки, і ось дивіться, зайшла я в YouTube і захотіла там дещо по садівництву подивитися. І ось надоїли мені ці російські канали. Вибиває і вибиває мені на сторінці. Я не хочу вже тих російських каналів, а вони сюди лізуть і лізуть. І що я роблю? Ось подивіться, тут є таких три крапочки. Я їх нажимаю. І ось тут нажимаю, де пише або не цікавить, або не рекомендувати канал. Все. Мені російські канали не потрібно. Зараз я підписана на 34 україномовних канали. Хто бажає, зайдіть в мене на сторінку, там, де пише канали, там є усі мої підписки. І хто хоче дивитися україномовні канали, ось бачите, тут є Таша НК, це з Одещини. І дуже добре бути підписана на канали, тому що ви можете бачити, як в інших регіонах живуть люди. Наприклад, в мене ще навіть квіти так дуже не розцвіли. А от на Одещині вже дуже гарно квіти розцвіли, дерева розцвіли, тож дуже приємно подивитися. Юлія, «Мамські будні», це Львівщина. У мене тут 34 канали, я підписалася, тому що деякі я дивилася, ви знаєте, з часом, якщо ти постійно не дивишся і ти не підписаний, то ти забуваєш про них. А якщо підписалася, навіть якщо я не буду мати час дивитися 34 канали, я буду дивитися час від часу, коли знайду дійсно гарне відео, то я обов'язково буду дивитися. Але я не забуду про них і час від часу все рівно зайду і подивлюся. Бо навіть, знаєте, я дивилася україномовні канали і потім про них забула. І зараз мені навіть було цікаво, як вони зараз, бо війна, чи живі, чи здорові. Тож дуже добре підписатися, це ж не займає багато часу, поставити на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Цікаве вам таке відео, то ви дивитесь. Не цікаве, не дивитесь. І ось дивіться, якщо ви підписані на багато україномовних каналів, то вже дивіться, мені вибиває дуже багато українських каналів, зразу на сторінці. А от дивіться, російський канал. От один. Мені він не потрібний. Все. Я про деревню не хочу дивитися російську. Тому що наші українські села набагато краще. Далі дивіться. Ще. Ось ви кажете, чому я видаляю такий російський канал. Там жіночка, вона ні в чому не винна. Це якби тут не воює. Але я її видалю. І знаєте чому? Тому що просто у мене є така думка, що не моль винувата війні, і не її війська винуваті війні, а винувата російська мать. Ви знаєте чому? Тому що цю моль і ці всі війська народила російська мать. Це так вона виховала, що прийшли вони, оці
російські війська сюди, і вони тут роблять безчинства, гвалтують, вбивають, також вони мародерять. Це ж вони не прилетіли з космосу, це ж їх так виховала російська мать. І ви знаєте, я дивилася, інколи там заходжу, є такий канал «Київська Русь», і в чат-рулетці він розмовляє з росіянами, і от один мужчина сказав, ви можете навіть зайти провірити мої слова, що навіть мужчини російські вляться, що ну, їх тут вб'ють, їм все рівно страшно, а от жінки їхні, сестри, вони говорять, треба йти, треба вбивати тих бандерівців, тих націоналістів треба вбивати. Вони ще більше підтримують війну, ніж мужчини російські. Ось тому я рахую, що саме перше, не треба дивитися цих російських матерів. І ще вам хочу сказати, я колись, так як і всі, дивилася ті російські канали, я їм лайки ставила, і вони казали, ми так любимо українців. І бачите, як вони люблять, тепер вони посилають своїх синів, щоб нас вбити. Отака їхня любов. Тому не підтримуйте російські канали. Є багато україномовних каналів. Якщо ви не хочете, кожного є своє, як то кажуть, уподобання. Якщо вам не цікаві такі канали, які я дивлюся там про село, про вирощування різних рослин, то просто напишіть топ українських каналів, і вам виб'є, там є 77 україномовних каналів з України, які самі кращі в Україні. Або напишіть то, що вас цікавить, машини. І так само є україномовні канали, які розказують про машини. Вас цікавлять тварини, напишіть україномовні канали вирощування тварин. І все, і ви знайдете ті україномовні канали. І обов'язково підписуйтеся, підтримуйте. Надоїли вже слухайте ті російські канали. Ми їх підтримували, ми їх ставили лайки, а вони прийшли і нас вбивають. От дивіться, якщо ви підпишетесь, то коли ви відкриєте таку сторінку, неважливо яку, чи там садівництво, чи кулінарія, то вже буде більше україномовні канали. От дивіться, Ярик Мазур агроном, я на нього підписана і вже є. Магія рослин, я на нього підписана і вже є. Бачите? Ось, а все, що російське, я видаляю. Воно мені не потрібно. Нас, українці, ще більш розвинуті і більше всього знають, ніж росіян. Просто ми цього не цінуємо. Отож, хто згідний зі мною, хто теж не хоче бачити ці російські канали, тож заходьте, нажимаєте на три кнопочки і вибираєте «Не рекомендую цей канал». Усім мирного неба, всім всього найкращого. Христос воскрес, воістину воскрес! До зустрічі!